Вчора Верховна Рада України прийняла, проголосувала законопроект щодо безоплатного забезпечення підручниками учнів загальноосвітніх навчальних закладів та педагогічних працівників. Це для нас дуже важливе рішення, тому що ми переконані, що підручники, безкоштовні підручники, є для кожної дитини частиною безкоштовної загальної середньої освіти. Як відомо, ще у 2014 році при прийнятті бюджету були внесені зміни до закону про освіту, які гарантували безкоштовні підручники виключно тільки для дітей малозабезпечених категорій. Зараз ми змінили цю ситуацію. Для цього, зрозуміло, потрібно додаткові кошти з бюджету України в розмірі 285 мільйонів гривень. Але такі кошти можна вишукувати, зокрема, з резерву освітньої субвенції. І ми переконані, що нам треба зробити все, аби наступного навчального року не повторити уроків, які склалися у цьому навчальному році, коли діти 4-7 класів отримують підручники щойно тепер, і щойно тепер можуть повноцінно навчатися, і то ці підручники не є ще видані в повному обсязі. Зараз важливо, що органи місцевих адміністрацій після введення в дію цього закону, як тільки його підпише президент, зможуть оголошувати свої тендери на закупівлі підручників, теж зможе робити Міністерство освіти і науки для підручників для восьмих класів, які будуть оновлюватися на наступний навчальний рік.